Щороку на початку літа святкують Міжнародний день захисту дітей. Рішення про відзначення цього свята прийняла Міжнародна демократична федерація жінок ще в листопаді 1949 року. У 1991 році Україна приєдналася до Конвенції ООН про права дитини. Відтоді наша держава зобов'язана поважати та заохочувати право дитини на всебічну участь у культурному і творчому житті, забезпечувати її повноцінне дозвілля та відпочинок, сприяти наданню їй відповідних можливостей для цього. Хотілося, щоб в Україні дотримувалися задекларованих прав дитини і дбали про це не від свята до свята, а повсякдень. Як це роблять, наприклад, у такому закладі, як Шевченківська спеціалізована загальноосвітня школа-інтернат з поглибленим вивченням предметів гуманітарно-естетичного профілю у Шевченковому Звенигородського району. Школа наша відкрита у 1961 році, школа-інтернат. Але мистецьке спрямування вона відкрита у 1994 році. Отже, в цьому році ми на 1 вересня будемо святкувати своє 22-річчя. Ось уже 22 роки, як на батьківщині Тараса Шевченка навчаються діти з різних куточків нашої та сусідніх областей за програмою з поглибленим вивченням предметів гуманітарно-естетичного профілю, яка є своєрідним дарунком пам'яті поета, художника, пісняра нашого неперевершеного Кобзаря. Вчимо їх тримати пензлик, олівець у руках, тому що вони приходять з сільської місцевості, не знають ні азіобраз творчого мистецтва, тому що немає у нас зараз можливості навчатися дітям в таких художніх студіях, як були раніше, в музичних школах. Таким чином створена ця школа для того, щоб розвинути таланти дітей, які не мають можливості навчатися чи гри на гітарі, чи тримати пензлик та як слід. Ну і завдячуємо нашому директору за цю ідею, що вона створила цю школу саме на батьківщині Тараса Шевченка. Діти в Шевченківській школі мистецтв представлені різними регіонами центру країни – Черкащини, Київщини, Кіровоградщини. Вони не тільки здобувають знання з основних наук, а й розвивають свої творчі здібності з музики, образотворчого мистецтва, хореографії, вчаться передавати свої думи, надії і прагнення через поезію. І в цьому ми переконались у День свята захисту дітей. Навчаюся в цій школі вже п'ятий рік. Ходжу на бандуру. Також я є учасником хорового колективу «Надія» учнів старших класів. Також я приймаю участь у колективі, зразковому колективі бандуристів «Срібні струни». Я відвідую дуже багато музеїв, люблю. Також я співаю. Ми нещодавно їздили в Канів, виступали на Чернечій горі. Потім я ще приймаю участь в олімпіадах з української мови і англійської також. Спеціалізована чому? Тому що у нас після уроків, після загальноосвітніх предметів діти розвивають свої творчі здібності з музики, образотворчого мистецтва, з хореографії, розвивають свої здібності і розвивають так їх, що ми пишаємося ними, тому що по закінченню навчання у нашій школі вони йдуть далі у вищі навчальні заклади, продовжують розвивати і здібності свої, стають художниками. І зараз можу сказати, що буквально в цьому році закінчила дівчинка Клименко Катя, закінчила Київську художню школу імені Тараса Григоровича Шевченка і буде поступати у Національну академію мистецтва, а уже там навчається наша випускниця Юлія Демченко, вона з золотою медаллю закінчила цю ж школу. Вона спочатку в нас навчалася, а потім після 9 класу пішла в цю київську школу, її закінчила із золотою медаллю. І її зразу забрали, їй зразу сказали, що ви наша будете студентка. Переступивши поріг закладу, відразу відчуваєш, що потрапляєш в особливу ауру домашнього затишку та гостинності. Тут не лише вчать різним мистецтвам, а й самому життю, вміння його розуміти, шукати своє особливе місце в ньому. Найперше, що кидається в вічі – охайність території, порядок у приміщеннях школи і згуртованість самої дітвори. Найменші учні святкового дня малювали на асфальті. Про що? Про мир та маму, про дитинство та дружбу.
Ми з Ванією намалювали сонечко, щоб воно завжди світило діточкам. Талановитих дітей в Україні дуже багато. На жаль, не в усіх батьків є можливості розвивати здібності малечі. Для таких малозабезпечених родин школа-інтернат – найкращий вихід. Тут можна здобути загальну освіту, а також навчитись основам того мистецтва, яке тобі до душі. Хто має хист до малювання, той цілком може стати художником. Хто грає, співає – музикантом чи співаком. І цьому є досить багато прикладів. Захист дитинства у цілому світі – це місія честі, любові і добра. Заради майбутнього треба нам жити. Прекрасне і вічне нехай не вмира. Щасливими і здоровими ростуть наші діти. Для них створені державою всі умови, щоб з них сформувались грамотні, освічені, всебічно розвинені особистості, яким будувати майбутнє нашої України. А вам, дорослим, доброго здоров'я, сімейного благополуччя, щастя. Нехай міцним буде в кожного з вас плече, щоб можна було його вчасно підставити кожній дитиночці. А всім нам разом мирного неба на шляху нашої батьківщини до європейської спільноти. Вихованців Шевченківської школи мистецтв – тимчасово переселені діти. Соня Пушкіна 2 роки, як залишила Краматорськ, і живе на Звенигородщині. У зоні бойових дій залишились рідні, друзі та улюблене фортепіано. Я приїхала з міста Краматорська, вчуся в цій школі вже 2 роки. Ну, зараз проживаю у селі Мизинівка Звенигородського району. Приїхала я сюди із-за тих обставин, які виникли у місті. Там залишилося все, там залишилися мої родичі, оскільки приїхала тільки з батьками і з братом. Окрім того, що я беру участь у олімпіадах, зокрема з англійської мови, з української мови, з історії, то також я граю на фортепіано, беру участь у ансамблі «Світанок». Співаю в хорі, зразковому хорі «Надія» та дуже сильно захоплююся творчістю наших художників. Розкажи, будь ласка, твоє фортепіано залишилося в Краматорську? Так, в мене там було фортепіано, але, незважаючи на це, я продовжила займатися ним у нашій школі. Вона дала мені чудову можливість продовжити навчання, а фортепіано, воно там ще й досі стоїть. Квартира ваша кому зараз належить? Квартира належить нам, ми її не продали, вона стоїть там. Але жити там зараз неможливо? Я відвідувала місто літом, цього літа. Там можна жити, але це, там неспокійна обстановка, там зараз ведуться навчання. Зокрема, можна жити, але в страху. Бачила, зачистка міста.
А тоді викидали листівки з вертольотів, казали, що будуть зачистити місто, тоді цього не було. І я тоді була ще, коли збиралися денерівці на площі міста та їхали в Донецьк. Шевченківська школа мистецтв утримується за рахунок держави. Незважаючи на проблемність сучасного періоду в економіці держави, обдаровані діти не мають проблем матеріального характеру. А якщо чого не вистачає, то тут на допомогу приходять шефи та меценати. Так було й цього разу. Заступник голови обласної ради Валентин Тарасенко завітав на свято до дітей. І, як водиться, не з пустими руками. Вихованці школи-інтернату насамперед продемонстрували гостеві свої таланти, читали вірші, співали пісень, грали на музичних інструментах, танцювали. Ліні Денисівні, педагогічному колективу, вам, діти, вдалося створити, саме головне, єдину сім'ю, яка живе як, під Богом, під сонцем, і саме головне, що ще й творить. Тому, звичайно, хочу побажати всім вам, діти, хто надумав відпочити влітку, хай відпочине. Хто готується до іспитів, хай підготовиться через те, що переконаний, що у вас крепкий є багаж і ви вже підготовлені до самостійного життя. Ну, а педагогам побажати, звичайно, міцного здоров'я. Все, що ви знаєте, передавайте дітям і тільки хай добро множиться. Святом всіх всього найкращого. Подарунки, надіюся, вам знадобляться і в житті, і в навчанні. Це від спонсорів відділення Національного банку і від обласного держгеокадастру, і від мене особисто. Це відеопроектор і відеокамера сучасна. Дякую. Відбулась приємна мить обміну подарунками. Пан Валентин подарував дітям відеокамеру та проектор, а натомість отримав дитячі подаруночки, зроблені власними руками. Свято повинно бути для дітей, це наш обов'язок, а це і знову ж привід дорослим нагадати про те, що діти обов'язково – це наше майбутнє. Хотів теж наголосити на тому, що найбільше зло – це, звичайно, байдужість. Я перейменував би, продовжив речення по святу, що День захисту дітей від байдужості дорослих. Через те, що, наприклад, байдужі батьки до виховання дитини – це погано. А ще гірше, коли дитина має байдужого вчителя. Тому я приїхав іменно в Шевченківську школу, бо тут колектив однодумців, який живе однією сім'єю і формує майбутнє нації. Подарунок у День захисту дітей – не поодинокий випадок благодійності представника обласної влади. Нещодавно завдяки благодійному фонду «Урожай громаді» було оздоровлено дітей у санаторію Бердянська. І цим не обмежується дружба та взаємна підтримка талановитих дітей, влади та місцевих сільгоспвиробників у особі «Урожаю» та його партнерської організації «Урожай громаді». Валентин Петрович, він же ж дбає і піклується не тільки про дітей нашого села Шевченко, бо він наш земляк. А я знаю, що на відпочинок у Бердянськ, не відпочинок, а оздоровлення, тому що вони в санаторії їздили. Їздили не тільки діти нашого Звенигородського району, а з усієї області. І, звичайно, їздили діти із нашого Шевченківського навчально-виховного комплексу. І їздили 10 дітей наші. І відпочивали дуже гарно, дуже задоволені. Так що я всім-всім керівництву «Урожаю» дуже-дуже дякую за те, що діти мали такий гарний відпочинок. Звичайно, оздоровилися, стали сильніші, кріпші. Ну і я надію, що наша співпраця продовжиться. Ми їх не будемо підводити, ми будемо старатися працювати так, щоб їм не було соромно. Ну і відповідно, щоб наші діти могли і далі, і ще десь поїхати оздоровитися. Дуже дякую. Далі буде ще багато цікавих спільних проєктів для творчої молоді, які можна реалізувати тільки разом і тільки спільними зусиллями влади і бізнесу, батьків і громадськості.